Кеттена, а вона стоїть, руки в боки. І нас не помила. Ей! Чого очима кліпаєш? Працюй давай! Ледащо! Чого витріщилася? Нас не протерла. Не перебрала. Не почистила. Сину! Не почисто. Не почистила. Сину! Хто-небудь, допоможіть! І не соромно! Я все зроблю! Валька, ти чого цілий день як курка сонна? Та знов не виспалась, все жахіття снились. Нібито я закриваю варення. Дурне спи, дурне сниться. Тобі мужика треба йти. Чи може знайшла вже кого? У мене що, час на це є? Вон, в магазині з 8 до 10. Вдома прання, зашити щось. На вихідних мама зі своїми завданнями. То на оптовий з'їздити, то туфлі в ремонт занеси, бо порвались знов. Це що? Проблеми? Я он з чоловіком, з батьками. І двома дітьми в двушці. І кожен день комусь щось треба. А ти так, читай на курорті. Це ж наша Анька. Нічого собі. Ще ж рік назад тому з нами торгувала, ящики таскала. Тепер двояка став. Валечко, як же я рада тебе бачити. Привіт, Свят. Що? Папіка підчепила? В мене не папік, а хлопець. А на це все? Сама зробила. А як же? Сама. Валечко, слухай. До побачення. Давай поїдемо десь посидимо. Розкажеш, як в тебе справи. Ань, я не можу. Голова гуде. Декілька місяців не сплю, кошмари мучають. Ти чого посміхаєшся? Бо моє нове життя почалось із жахіть. А ловець снів мене врятував. Спочатку думала, що він якийсь ненормальний. А тепер маю все, про що мріяла. Додому? Поїхали, підкину. Останні кілька місяців 30-річна Валентина Семашко майже не спала. Її мучили сни, ніби вона опинилася в скляній банці, з якої не може вибратись. Жінка була впевнена, що все її життя іде не в той бік. Мешкає разом з матір'ю, в особистому плані – пустеля. А хотілося, щоб було у неї так, як у Ані. Тож пішла до загадкового ловця снів, який міг все змінити. Фіужик, вибачте. Проходьте, сідайте. Тільки ж купила цю пляту сумку, вибачте. Кажіть. А що казати? Хоч щось вже кажіть. Весь час сниться, що нібито я в скляній банці. Хочу звідти вибратись. І ніяк. А що ви робите? Мотлуху позбуваюся. Ну як ви думаєте, через що це вам сниться? Так через маму. Кроку не дає мені ступити. Хотіла в інститут поступати, так ні, іди працюй. І так у всьому. Тотальний контроль. Чекайте, вам що, не подобається ваша робота? Так чого ви її обрали? А у мене що, вибір був? Мама прийшла і сказала, що буду в магазині торгувати. А я ж медалісткою була. І давно ви там працюєте? Та вже 12-й рік пішов. Кожного дня йду, як на каторгу. А що робити? Працювати ж десь треба. Я зрозумів.
Ваше завдання – купити дорогу, хорошу, якісну сумку. Що, за 500 гривень? За 5 тисяч. І головне, це має принести вам задоволення. І покупка, і користування цією сумкою. Сумку за 5 тисяч? Ви що, знущаєтесь? Це майже половина моєї зарплати. Це моє завдання. А виконувати його чи ні – це вже ваше рішення. О. І як це мені може допомогти вирішити проблеми з мамою? Ваш час вичерпано! Валентина кілька днів вагалася, чи виконувати завдання Лютого. Але згадала Аню, яка кардинально змінила життя завдяки порадам Лютого, і купила сумку в дорогому бутику. Сумка надзвичайно їй сподобалась, але задоволення від покупки жінка так і не отримала. Вона весь час сварила себе за те, що витратила останні гроші на таку розкішну річ, без якої цілком могла обійтись. Та більш за все, Валя боялася реакції матері на супердорогу покупку. Тож вирішила поки сховати сумку. Ой, де ти вештаєшся до ночі? От самі прийшлось торбу тягнути з супермаркету. На цукор знижка була. Мам, ну нащо ти сама? Воно ж важке. Ну, я думала, що доня прийде і допоможе. А ти аж розбілася. Так, на, бігом, допомагай. А то треба ще крупу перебрати, бо там моль завелась. Мам, дай хоч півгодини відпочити, книжку почитати. Ну, який толк від тих твоїх віршів? Їх придумали для тих, кому немає що робити. Так, в коридорі ще є цукор. Сиди, я сама принесу. А це що таке? А чого це ти по моїх речах лазиш? Ну, побачила пакет та відкрила. Ти що? Нову сумку купила. В тебе в шкафу вона ж 3 лежить. Ті з базару, я хотіла нормально. Ти що? Головою вдарилась? Та за ці гроші можна місяць жити, а ти якийсь непотріб купляєш. Це не непотріб. Я маю право хоч на одну нормальну річ. То їж її, спи на ній і нею вкривайся. Ну чи думала я, що оце таке вирощу? Хай Бог милує. Стій! Весь вечір і ранок мати сварилась на Валентину. Тож на роботу в магазин жінка прийшла втомленою і роздратованою. Ти чого так пізно? Що? Заньку вчора до ночі гульдабенила? Та ні. Хоча вона дзвонила, запрошувала. Ти уявляєш, вона зараз працює керівником в цьому. Та плювати я хотіла, ким вона працює. Чого вона мені не дзвонить? Може, через те, що коли вона тут працювала, ви постійно сварились? Ой, і що ж я такого казала? Ну, що вона дурна і мріє про дурне. Постійно підколювала, що вона то книжки читає, то конспекти пише. Так я ж правду казала. Кожен має знати своє місце. Оно ти спочатку на якісь курси бігала, випендрювалась. Але нічого, з часом порозумішала. Угу. І де зараз вона, а де ми? Нічого собі. Я таку сумку однієї актриси бачила. Це ловець наказав купити. А гроші на сумку теж ловець твій дав. Це ж тобі Анька цього аферіста порадила. Дивись, не плачешся ти ще з її совєтами. А може вона за мене переживає? Щоб я не жила так, як ми зараз. І взагалі, може я варта кращого? Кращого вона захотіла. Та ти взагалі повинна кланятись, що тебе сюди взяли. Дивись, щоби це не проморгало, королева. Да, Ань? Валечко, ну давай виберемось в кафе. Дуже хочу побачити обновлення.
Ань, давай потім, мені мама телефонує. Да, мам. Вибач, з Анею розмовляла. А, ну тепер мені зрозуміло, де та сумка взялась. Це Анька тобі голову задурила. Сама на машині катається, по кафешках бігає. Значить, грошей кури не клюють. А де вона ті гроші взяла, а? Ну ясно ж. І що ж тобі ясно? Що вона, прости господи, із тебе таку саму хоче зробити. Мам, взагалі-то Аня на все сама заробила. Чесно, на машину ніхто не може заробити. А ти б краще Свєтку слухала. От хто вміє жити. Чоловік, діти, робота, хазяйство. Коли наступного ранку Валентина прийшла на роботу, на неї чекала власниця магазину Антоніна Олексіївна із дуже неприємною розмовою. Антоніна Олексіївна, доброго ранку. Валю, вчора я робила ревізію. Не вистачає товару на 6 тисяч. І як це ти поясниш? А чого це я маю пояснювати? Бо ти гроші вкрала, щоб цю дурну сумку купити, а нам пиль в очі пускати. Свята, вийди, будь ласка. Вийди. Валю, я знаю, скільки ти заробляєш. Таку річ ти просто не можеш собі дозволити. Я майже всю зарплату витратила на цю сумку. Я нічого не брала. А тобі не здається занадто дивний збіг? Дорога сумка і нестача товару на таку саму суму. Я нічого не розумію. А я розумію. Даю тобі тиждень, щоб ти повернула гроші. Інакше напишу на тебе заяву в поліцію. Але де їх візьму? На сумку ж десь взяла. І якщо ти ще не зрозуміла, ти звільнена. Валентина не знала, як сказати матері про звільнення. Та виявилося, що Світлана вже все розказала Надії Петрівні. Що? Догралася? З роботи викинули, ще й посадять, не дай Боже, за воровство. Мам, я нічого не брала. Тепер хоч з дому не виходь або переїжджай. Я ж людям в очі не можу дивитись. Мам, припини! Та не скигли. Раніше треба було думати, до того, як гроші крала і сумку купляла. Ох, піду до тьоті Тані. Може, вона тебе хоч у борщі цей в школу візьме. Заробиш і гроші віддаси. Я нічого не буду віддавати, бо я нічого не брала. Після сварки Валентина півночі не могла заспокоїтись, а коли нарешті заснула, знову побачила нічний жах. Це вона вкрала. Крадійка. Ворюга, злодійка. Це вона все. Я нічого не брала! Випустіть мене! Це вона! Це вона! Випустіть! Крадійка! Це вона! Це вона! Все! Хворюга! Злодійка! Це вона! Мені немає чим дихати! Випустіть мене! Це вона! Це вона! Злодійка! Хворюга! Злодійка! Наступного ж ранку Валентина побігла з претензіями до ловця. Я зробила все, як ви сказали. Купила цю дорогущу сумку. Через неї в мене одні тільки проблеми. З роботи звільнили, поліцією погрожують. А жахи продовжують снитися? Та ще гірше стало. Раніше я просто з банки вилізти не могла, а тепер якась рука ще кришку закручує. А ви думаєте, що це рука вашої мами? Ну, вже не впевнена. Може, і Свєтки. Єдина подруга була, і вон як підставила. Господи, перестаньте скиглити. Я зрозумів, вам потрібно розважитись, але не в кафе. Обирайте респектабельні місця, ресторани, заміські клуби. До речі, сходіть на допрем'єрний показ фільму. Ви що, мене не чули? Мене з роботи звільнили, посадити можуть.
А ви кажете, розважитись? Ні, не просто розважитись. Заводьте нові знайомства. Чоловіки, жінки, байдуже. Завдання буде виконано лише тоді, коли як мінімум троє запропонують вам обмінятися номерами телефону. І як це допоможе вирішити мої проблеми? Виконуйте завдання. До речі, про сумку не забувайте. Носіть із собою. Це все. Кілька днів після візиту до ловця Валентина провела вдома. Жінка не розуміла, як можна розважатися, коли немає роботи, ще й ось-ось доведеться розбиратися із поліцією. Ще більше гнітило Валентину те, що Світлана, яку вона вважала найкращою подругою, зрадила її. Ну що? Мати мозги вправила? Слухай, що я тобі такого зробила, що ти хазяйці таку дурню про мене розказала? Вона сама рішила, що ти воровка, коли сумку побачила. Але взагалі-то ти сама винна. Не треба було мені хамити і строїти себе непонятно що. І що ж я з себе строїла? Звізду. Нормально треба жити, як всі. А не намагатися пригати вище голови. Бо за це і получити можна. Та ти вже в курсі. Валентина була геть розбита. Та Аня намагалась переконати подругу виконати завдання ловця і сходити в дорогі заклади. Валечко, візьми гроші і сходи. Я клянусь, твоє життя зміниться. Ну, добре. Завтра схожу. Їжі вже не буде, а це бери. Бо, як кажуть, хочеш втратити друга, позичь йому гроші. Повернувшись додому, Валентина почала підбирати одяг для походу до заміського клубу. Мам, а ти мою сумку не бачила? Я її взяла і не віддам. Хотіла назад здати. Не беруть. А продати? Нема дурних такі шалені гроші платити. Ну куди це ти збираєшся? Та на співбесіду завтра треба щось підібрати. Угу. Ти таке понавибираєш, що і бомжі не одягнуть. А я тобі завжди якісні куплю речі. Фабричні і недорогі. І стрюмні. Ну, що це стрюмні? Ну, от диви. Люда ось в такій на роботі ходить. Мам, воно таке ж погане, як і інше. Ой, ну я не розумію. Я для тебе ну, все роблю. А від тебе тільки чую. То не так, це не так. От помру, тоді тобі легше буде. Мам, припини. Ну, добре, давай завтра вдягну. Валентина вирішила, що втрачати їй нічого. Взяла гроші в кредит і з'їздила спочатку до заміського клубу, потім на кінопоказ. На третій день Валентина зібралась до ресторану. Але охоронець прийняв Валю за прибиральницю і вказав їй на чорний вхід. То ви все гаразд? Вибачте, я взагалі вас не бачила. Все добре, ви мене майже не зачепили. Ви плачете? Вдарились? Давайте до ресторану зайдемо, там має бути аптечка. Чи може пригощу вас чимось на знак вибачення? Я туди ніколи не піду. Світ багатих не для мене. Люди скрізь однакові. Від кількості грошей це не залежить. Ви не розумієте. Я звичайна продавщиця. Колись я мріяла стати модельєром. Шити для таких, як на прем'єрі або в ресторані. Нікому не цікаві мої проблеми. Куди ви? Після походу до ресторану Валентина була настільки засмучена, що вирішила забути про ловця з його дивними порадами і повернутися до старого життя. Наступного ж ранку Валентина прийшла до магазину, аби вибачитись перед власницею і попросити поновити її на роботі. Ти мене так накрутила в той день, що я справді подумала, що Валя продукти вкрала. Так вона і вкрала. Сумка ж в неї звідкись взялась? З мене дуру не роби. Власник магазину навпроти бачив, як ти виносила якісь коробки. Він все наплутав. То не я, то Валька. А на камері спостереження видно, як ти своєму чоловікові коробки в машину грузиш. Та пішли.
Повернеш недостачу, і тоді провалюй на всі чотири сторони. Валю, а ти повертайся на роботу. Я тебе старшою продавчицею візьму. Добре. Валентина розповіла матері, що її поновили на роботі, а у всіх крадіжках насправді винна Світлана. Ой, а я завжди знала, що ця Свєтка непорядна. На! Ну, я б її, звісно, продала. Ну, а ти роби, що хочеш. Завжди знаходиш відмовки, то я вирішила приїхати сама. Збирайся, поведу тебе в ресторан. Та я не можу. Давай хоч погуляти сходимо. І то тебе через півміста їхала. Ух ти, яка краса! Це ж я пошила. Правда, мама сказала, що він жахливий, і щоб я не витрачала на ці курси більше часу. Не тільки часу, але й грошей. Мало того, що він поганий, так на тканину і фурнітуру викинули стільки грошей, що можна було 3 костюми пошити. А мені подобається. Валечко, так в тебе талант. Валь, бачиш, що значить вежлива людина? Не нравиться, але хвалить. Анічка, ви нам вибачте, але у нас з Валею ще дуже багато роботи. Ні, я піду в ресторан. В жахливому костюмі. Клас! Майже всю дорогу до ресторану Валентина мовчала і навіть коли приїхали, відмовилася вийти з машини. Ань, ти не ображайся, але я в ресторан не піду. Це ж я так маму позлити сказала. Пішли. Ти завдання ловця не виконала і не розібралась, чого тобі жахіття сняться? Може, попереджали про свідкану зраду. Виходь. Це ви? Вітаю. Ви вибачте, що я тоді так втекла? У всіх бувають погані дні. Але минулого разу ви були геть інакше. Гарний костюм. Дуже цікавий. Порадьте бренд або магазин. Це я шила. В готових лекалах? Ні. Сама намалювала, сконструювала і пошила. Ну, ви казали, що мріли стати дизайнером. Валечки, прекрасний смак. Мене звати Тамара Усенко. Я власниця мережі магазинів і майстерні, де ми виготовляємо свій одяг. Приходьте до мене в понеділок. Я думаю, зможу запропонувати вам роботу. Якщо ми домовимось, ось таку суму ви будете отримувати щомісяця. Щаслива Валентина повернулась додому і розповіла матері про майбутню роботу в ательє. А там, до речі, зарплата в 3 рази більше, ніж в нашому магазинчику. Не ходи туди. Ткань спортиш. Чи клієнту не сподобається те, що ти понашиваєш? За це все ти платити будеш. І не заробиш, а тільки в долги влізеш. Мам, чому ти думаєш, що в мене не вийде? Бо там серйозні люди. І, навірно, всі з освітою. А ти хто? Але Тамарі сподобався мій костюм. Ой, один раз щось нормальне пошила і вже думаєш, що майстер. Да? Валечко, давай я тебе в понеділок підвезу на співбесіду. Це ж подія, реалізація мрії. Ані, слухай, я повертаюся до продуктового. Це просто робота не для мене. Ну, це твоє діло. Все одно вже вирішила підвести, то хоч до магазину тебе підкину. Окей. Але в понеділок Аня привезла Валентину не до продуктового магазину, а до офісу ловця снів.
Дівчина пообіцяла, якщо не допоможе, то вона відчепиться від подруги назавжди. Завдання мої ви не виконали. І сюди вас силою заштовхнули. Знаєте що? Я вас не тримаю. Йдіть. Живіть, як жили. Тільки вмієте, що плакати. А проблеми свої ви вирішувати так і не навчилися. От щойно я почала вчитися. Мені здається, я готова до змін. Будь ласка, допоможіть мені. Ходімо за мною. Ось, вдягніться і сідайте на кушетку. Не бійтесь, давайте. Валя, я проведу вас у контрольований сон. Там ви отримаєте всі відповіді. Гаразд? Дивіться сюди. 5, 4, 3, 2, 1. Я знову в банці! Але щось не так! Допоможіть! Що відбувається? На мене сипляться монети! Я не можу вибратись! Їх все більше і більше! А тепер хтось закручує кришку! Валя, хто закриває вас? Не може бути! Це я! Я! Повертайтесь! 3, 2, 1! Не розумію, до чого тут монети? Бо у вас розвинений синдром бідності. То виходить, винна не мама, а я? Валь, час перестати перекладати провину на матір. Ваша мати прожила все життя у бідності і прищепила комплекси вам. Але ви давно мали взяти своє життя в свої руки, аби перестати перекладати провину на інших. І що мені тепер робити? Маєте навчитись витрачати з розумом і вкладати гроші в себе і в якісні речі. Але це може дозволити собі тільки багаті. Послухайте, перестаньте боятися і ненавидіти тих, хто добре заробляє. Краще спробуйте стати однією з них. Так от до чого були ці знайомства з багатіями. Щоб я зрозуміла, що вони такі ж звичайні люди, як і ми. Абсолютно. Просто вони вірять, що варті кращого. А я ще не навчилась. Вам ще багато чого доведеться навчитися. Після візиту до ловця Валентина вирішила кардинально змінити своє життя і почати просто сьогодні. А чого ці тарілочки в смітнику? І чого цей святковий сервіс виставила? А, знову бострєння. Відтепер живемо за новими правилами. Старий бита викидаємо, красивим і новим користуємось. А викидати будеш тоді, коли сама нове купиш. Куплю. І скоро. Я тут порахувала, вірмішель швидкого приготування набагато дорожче за пасту. М'ясо дешевше за сосиски. А крупи про запас ми завжди викидали. Тож виходить, гроші не зекономлені, а викинуті. Та з такими замашками ми через пару місяців бомжами станемо. Мам, я все життя прожила за твоїми правилами. Тож давай кілька місяців поживемо за моїми. Минуло кілька місяців. Валентина працює в ательє у Тамари і прекрасно заробляє. Назар Лютий привчив Валю аналізувати всі витрати, і тепер навіть буденне життя повністю змінилось. Змінилося і коло спілкування Валентини. У неї з'явився хлопець. Стосунки з мамою теж налагодились. Вона навчилась жити за правилами ловця снів і кожен день радіє змінам. Ми не такі багаті,
щоб купувати дешеві речі. Відтепер, коли вам захочеться купити щось дешеве, відкладіть ці гроші в інше відділення гаманця. Так ви назбираєте на одну, але дуже якісну річ, яка буде слугувати вам набагато більше. Завдяки Лусю снів, моє життя і ставлення до грошей дуже змінилося.